Місцева християнська церква у Тернополі приймає людей, які вимушено покинули свої домівки. У приміщеннях, де раніше були класні кімнати для недільної школи, поселили матраси та організували кілька десятків спальних місць. Також є простора їдальня. Люди їдуть з Харкова, Волновахи, Охтирки, Сум, Чернігова та Маріуполя. Були періоди, коли в нас тут на базі було близько 95 людей, і ще по квартирах ми розселяли. 30-40 людей, як який період. Зараз вже хвиля потік людей зменшився. Тобто, зараз вже не, не так, але ми розуміємо, що тоді був такий час, зараз так. Приміщення розраховане на тимчасовий прихисток для тих, кому вдалося виїхати із зони бойових дій. Тобто люди тут можуть залишитись на 3-4 дні. Далі волонтери намагаються знайти для переселенців житло для довготривалого проживання. Ми розпочинали також у форматі 1-2-3 дні, щоб люди приїхали, адаптувалися, знайшли якісь можливості. Ресурси ну подумали, тобто в спокійний вже момент могли прийняти певне рішення. Зараз ми перейшли вже на формат. де хто потребує тиждень, два, де хто вже в нас декілька тижнів. Тобто, якщо ми зараз маємо можливість, ми їх приймаємо на більш постійну основу. Приїхав до Тернополя і Микола Гонтаренко. чоловік родом із селища Андріївка, що біля Балаклії. Зараз це місто окуповане російськими військами. Почалися бомбіжки, нерви не видержали, самоліти бомбили. Ну, я виїхав. Ну, це так, їхав 5 днів сюди. Микола каже, що не сподівався на таку гостинність від незнайомих йому людей. Тому дякую усім за підтримку і допомогу. Я вже тут, мабуть, другу неділю я не можу поки зняти ні квартиру сам. Ну, а ще хочу сказати, що іменно ну, що дуже гарно, дуже гарно у нас тут. Зазначимо, що наразі до Тернополя приїхало майже 20 тисяч біженців 10 тисяч з них залишились у Тернополі на довший період.